Летальний випадок на Запоріжжі – перший, проте цілком, можливо, не останній. Надзвичайні новини здійснили експеримент. Кореспонденти придбали ягоди у трьох різних місцях – на базарі, на легалізованій точці продажу і просто на трасі. Усі кавуни повезли до санепідемстанції, аби перевірити їх на безпечність. Результати аналізів далі у сюжеті. Хочеш надрізати? Посмотри, попробуйте. А самі їдіть? Конечно. Бомба. Сам їсть і всіх запрошує. Замар торгує кавунами на ринку вже не перший рік. Чоловік запевняє, його ягоди безпечні і отруїтися ними неможливо. Ну, плохої здійсно не буває, одразу його ми викидаємо. А що білий нальот, простите, от це? Що це таке? Що? Що за нальот от це, беленьке? Це сахарний нальот. Це сахарний, от бачиш, сахарний нальот. Це арбуз, який переспівши. А наука говорит о другом. На, открой его, иди попробуйте. Его я 20 минут назад надрезали и паковал. Ірина, сусіда по яйці, підтримує. Мовляв, увесь їхній товар ретельно перевіряє лабораторія. На відміну від стихійних торгівців. Жінка впевнена, там і справді можна купити кота у мішку. На вулиці, як от бачите, за воротами стоїть точка. Видели, там без лабораторії. Там лабораторія нічого не перевіряє. Йому там десь з Херсона фуру привез, він вигрузив все. То есть, ну, в таких местах не на рынке. Лучше на рынке, все проверяется, все. И есть куда прийти потом. Кому пожаловаться, здесь есть администрация, лаборатория, все, кто-то за что-то отвечает. Переконали, купуємо і прямуємо до інших точок. Ось таких прямо понад трасою у сезон тисячі. Ціна така ж, як і на ринку – 2,50 за кіло. Документів жодних, утім товар, за словами продавчині, звісно ж, найвищої якості. Ну, сертифікат, продавець має сертифікат якості, там все вказано. А покажете нам? У мене нема копії. Продавець, який виставляє сюди товар. Довіряй, але перевіряй. В нашому арсеналі вже два апетитних кавунчики. Для чистоти експерименту купуємо третій – у супермаркеті. Йдемо в лабораторію. Наших красенів перевірять перш за все на вмістні тратів. Саме вони можуть запросто вкласти людину на лікарняне ліжко, а то й гірше. При отруєнні нітратами виникає покраснення на обличчі. При звичайному отруєнні покраснення не виникає. Обов'язково звертатись потрібно до лікаря, самолікування займатися ні в якому разі неможливо. Кілька годин і результати аналізів готові. Міст нітратів в кавунах всіх трьох пробах не перевищує гранично допустимо. Гранично допустима концентрація – 60 мг на метр кубічний. Найкращим виявився кавун із супермаркету. Трохи більше нітратів знайшли в ягоді з базару, а от куплений на трасі став найгіршим у рейтингу. Фахівці констатують, їсти їх можна. Та всі точки без винятку не перевіриш. Є й такі, що торгують кавунами зі смаком всієї таблиці Менделєєва. Якщо недобросовісний підприємець, він може здати в лабораторію один арбуз, а десь там як-то підмінити їх або щось. Ну, это если надо работать с постоянными предпринимателями, с постоянными поставщиками, чтобы можно было потом найти их и со строгости закона наказать. Но если постоянные предприниматели, которые работают, они не занимаются этим. Ну, нет смысла выгодно терять точку на рынке и травить людей, чтобы потом искала милиция, чтобы потом вот эти вот разбирательства были никому не нужны.